Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в перші дні війни ситуація була настільки гострою, що для багатьох українців найголовнішим було врятувати власне життя. Мільйони українців стали вимушеними переселенцями, а підприємства, які опинилися у зоні активних бойових дій, не змогли працювати, їх робота була паралізована. Та в інших регіонах проблема безробіття, яка і до цього існувала, загострилася. Багато з тих, хто втратив роботу, зараз конче потребують фінансової підтримки. Верховна Рада ухвалила 21 квітня поточного року закон, який має назву «Про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо деяких питань функціонування сфер зайнятості та загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття в період воєнного стану». Саме про цей закон сьогодні поговоримо з народним депутатом Володимиром Ватрасом. Він правник, науковець і зараз з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава! Отже, пане Володимире, у чому так стисло, в чому полягає спрощення процедури набуття статусу безробітного за цими змінами? А потім розглянемо більш детально. Ну, почати я хотів з того, що починаючи з запровадження військового стану, парламент працює ефективно і ми демонструємо єдність усіх фракцій, коли питання стосується вкрай важливих та необхідних законопроєктів, що стосуються саме військового стану. І знову ж таки хотів би звернути вашу увагу, що переважна більшість з них голосується без обговорення конституційною більшістю голосів. Одним з таких законопроєктів став законопроєкт номер 7275, назву якого ви озвучили. Прийняття і ухвалення даного законопроєкту стало, ну, безумовно, реакцією на ті фатальні і жахливі наслідки, які сталися в нас внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Велика кількість українців втратили роботу, велика кількість українців втратили житло. Понад 2 мільйони, та вже за такою статистикою, внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день має місце. А тому ми, як парламент, повинні були відреагувати в першу чергу на той запит суспільства стосовно спрощення порядку набуття статусу безробітної особи та обмеженого безробітної особи. Ну, всі ми знаємо, що коли роботодавець вивільняє своїх працівників, а є в законі там вичерпний перелік підстав, коли звільнення відбувається і не з ініціативи працівника, вони мають право стати на облік відповідні центри зайнятості та отримувати допомогу в зв'язку з безробіттям. Але безумовно, що для отримання такої допомоги, окрім особистої явки в ті центри зайнятості, законодавець вимагав ще й надання цілої низки документів. Всі ми розуміємо, що в умовах військового стану є велика кількість людей, які залишили свої помешкання і навіть без документів, які підтверджують їх особу. Тому основна ідея законопроекту полягала у спрощенні набуття статусу безробітного саме такими особами. Ну, зокрема, перша теза законопроекту полягає в тому, що надавати статус зареєстрованого безробітного потрібно без вимог, що застосовується за звичайної процедури внутрішньо переміщених осіб, у яких відсутні документи. По-друге, потрібно врегулювати питання надання статусу безробітного внутрішньо переміщеними особами, у яких не розірвані трудові відносини з роботодавцем. По-третє, потрібно було встановити максимальний розмір допомоги по безробіттю, який на сьогоднішній день не повинен перевищувати 1,5 розміри мінімальної заробітної плати. По-четверте, слід виплачувати допомогу по безробіттю без особистого відвідування безробітними центри зайнятості за умови підтвердження і запиту такого статусу в будь-який спосіб. Тобто це може бути телефонний дзвінок, це може бути лист на електронну адресу, це може бути повідомлення іншими засобами зв'язку. Визначити розмір допомоги по безробіттю для внутрішньопереміщених осіб, які не мають необхідних документів відповідно до наявної інформації в реєстрах та базах даних.
Знову ж таки, я говорив вже про те, що безробітний не має, може не мати можливості надати необхідні документи, тому органи, які здійснюють державне управління у сфері зайнятості, матимуть доступ до необхідних реєстрів, в першу чергу, то до демографічного реєстру, до реєстру, який ведеться стосовно їхнього індивідуального податкового номеру, до реєстру, який веде Державна міграційна служба, до реєстру, які ведуться щодо внутрішньопереміщених осіб, до реєстрів, до яких мають доступ органи Державної податкової інспекції, зокрема в частині звітності, яка подавалася за цих працівників за останній квартал, для прикладу, минулого року, там, чи перший квартал, якщо така звітність подавалася цього року. Також слід не позбавляти статусу безробітного та здійснювати виплату допомоги по безробіттю особам, які перебувають на тимчасово окупованих територіях та на територіях, яких проводяться бойові дії. Слід розширити можливості програми надання центрами зайнятості застрахованим особам допомоги по частковому безробіттю. Це стосується осіб, які втратили частково свій заробіток, чи фізичних осіб, осіб-підприємців, які втратили можливість працювати і заробляти кошти. Ну і безумовно, основна ідея полягає в тому, що всі ці заходи стосовно формування фонду, надходження коштів, їх фінансування, держава передає Кабінету міністрів і велику частину повноважень безпосередньо забирає відповідного фонду, який був створений. Також хотів би сказати, ну для прикладу, мабуть, глядачів цікавить, яким чином спочатку призначалася допомога та по безробіттю, по законодавству, яке є на сьогоднішній день, яким чином вона спрощується. Ну, для прикладу, відповідно до статті 23 Закону України про зайнятість населення, застрахованим особам, які передбачені, допомога по безробіттю виплачувалася залежно від стажу. Тобто, якщо до 2 років стажу, то особа мала право на 50% такої допомоги. Від 2 до 6 – на 55%. Від 6 до 10 – на 60%. Понад 10 років – 70%. І така допомога по безробіттю виплачувалася залежно від тривалості безробіття у відсотках до визначеного розміру. Перші 90 календарних днів – 100%. Протягом наступних 90 календарних днів 80, у подальшому 70. На сьогоднішній день особа, яка набуває статус безробітного, вона може отримати максимальний розмір такої допомоги, не більше 1,5% мінімальної заробітної плати. Максимальна тривалість такої виплати буде 180 днів. І, власне, кожних 30 днів така особа повинна підтверджувати статус безробітного. Ну, безумовно, в свою чергу органи зайнятості повинні надавати всі можливості для того, щоб особа могла знайти роботу і відновити свій статус працюючої особи. Хочу уточнити, ви сказали, що наразі вже за цими змінами ті, хто набуває статусу безробітного, не застосовується оця диференціація за стажем. А ті, хто отримав статус до 24 лютого, статус безробітного, вони за старими правилами отримують ці виплати? Ну, дивіться, до військового стану, якщо особа отримала статус безробітного, ці виплати отримувала. Наразі і сьогодні ще ситуація не змінилася, тому що мені невідомо, чи підписав президент цей законопроект, про який ми говоримо, да, і чи він офіційно опублікований. Тому говорити про те, що вже на сьогоднішній день процедура змінилася, допоки не буде підтвердження про набрання чинності цим законом, ми не можемо. Наразі діє стара процедура, яка була. Якраз цей законопроект, який ми ухвалили, дає можливість спростити, пришвидшити отримання цієї допомоги, не збирати низку документів, так. Але держава розуміє, що це велике навантаження на державний бюджет. І по статистичних даних, які були, понад 6,5 мільйонів людей внаслідок збройної агресії вже втратили свою роботу. Тому державний бюджет не витерпить от таких великих розмірів, про які ми говоримо. Так? І саме через ці частини держава встановлює максимальний розмір такої допомоги не більше 1,5% мінімальної заробітної плати, яка була станом на 1 січня поточного року.
Ну, будемо говорити про цей законопроект, як про законопроект, і те намагання депутатів Верховної Ради якось допомогти нашим громадянам, які втратили роботу. Ви є членом Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, так? Так. Як ваш комітет долучився? От ви сказали, що без обговорення, напевно, треба було досить таку кропітку роботу провести, перш ніж цей законопроект представити для голосування, подати. Ну, дивіться, справа в тому, що цей законопроект не проходив через комітет правової політики, тому що це прерогатива комітету соціальної політики, який очолює пані Галина Третьякова. Але коли вносяться відповідні законопроекти, у нас в партійному чаті є спілкування постійно онлайн, пропонують народним депутатам долучитися до його підписання та обговорення. Тому, власне, оскільки мені ця тема була цікава, я і долучався до його підписання і до обговорення. Після цього, коли він обговорився, він розглядався безпосередньо на самому комітеті. Комітет одностайно ухвалив прийняти його за основу і в цілому. А як ви знаєте, лише у виняткових випадках дуже рідко ухвалюються закони, да, за основу і в цілому. Що це означає? Що законопроект одразу приймається в першому читанні. Тому він був настільки компромісним, і його підтримали усі фракції, депутатські і групи, а принцип у нас роботи на сьогоднішній день Погоджувальної ради такий. Що якщо хоча б одна фракція чи одна група заперечує щодо ухвалення законопроекту за основу і в цілому, він голосується в першому читанні, а потім ще є, якщо немає скороченої процедури, 2 тижні для подачі правок, а якщо є скорочена процедура, 7 днів. Тому народні депутати, і в тому числі члени комітету правової політики, які його підтримували, прийняли рішення, що цей закон настільки нагальний і необхідний, щоб його необхідно ухвалити за основу і в цілому. Що і було зроблено парламентом, там, здається, близько 300 голосів було за, якщо мені не зраджує пам'ять. Ви знаєте, про актуальність вирішення цієї проблеми я особисто говорила з директором Хмельницького обласного центру зайнятості. Він зазначив, що в перші дні, як тільки з'явилися у нашій області вимушені переселенці, тимчасово переселені особи, почали звертатися і стикнулися з тим, що дійсно не було чи то належних для цього документів, чи то не все було оформлено так, як треба. В трудову книжку, таку паперову, були внесені записи, а в базі тих записів не було, що людина вивільнена через бойові дії. Але ще є, існувало, вірніше, таке питання, як доступність баз загальнодержавних. Місцеві бази в ЦНАПах, допустимо, вони працювали, а загальнодержавні, ну, з перебоями, не завжди було. Чи перевірялось, наскільки доступні ті бази, якими мають користуватися, напевно, центри зайнятості чи особи, хто там, подаючи заяву на отримання статусу безробітного? Ви знаєте, ця проблема стосувалася не лише набуття статусу безробітного, проблема існувала глобальна, тому що в перші дні війни, коли окупанти вже наближалися і до столиці, і була анексована і Чернігівська, і Сумська область, і частина Житомирської, і Київської, основне завдання було яке? Закрити доступ до реєстрів. Для того, щоб не було зловживань стосовно, ви ж самі розумієте, що є різні люди і є різні посадові особи. І, власне, і були закриті реєстри стосовно нерухомого майна. Було заборонено вчиняти нотаріальні дії. Було заборонено державним виконавцям там і приватним звертати стягнення на доходи, заробітну плату, пенсії, стипендії. І, відповідно, також на багатьох окупованих територіях навіть не було доступу до сервісних центрів МРЕО щодо транспортних засобів. Тому, безумовно, що посадові особи центру зайнятості, знаєте, я не працював в цій сфері, якби не знаю процедурних і рутинних питань, які там виникають, але я розумію їхню безпорадність
При консультуванні громадян, які спираються, стосовно того, що вони позбавлені можливості дійсно перевірити, чи має право ця особа на статус безробітного, чи не має. І так само я розумію безпорадність людей, які зверталися за такою допомогою. Я особисто перші дні війни, роботи в парламенті, разом з своїми помічниками займалися поселенням внутрішньопереміщених осіб у межах міста Хмельницького і Хмельницької області, в тому числі ті, які транзитом просувалися, які планували залишитися в місті, спілкувався з багатьма людьми, і деякі люди говорили, ви розумієте, наприклад, вони там з Бучі чи з Ірпеня втікали в одних трусах. Вибачте. Тому думати про те, що чи взяти з собою паспорт, і де він знаходиться в розбавленому будинку, чи взяти ідентифікаційний код, чи де знаходиться трудова. А трудова книжка, ми знаємо, де знаходиться. Вона знаходиться в кого? В роботодавця, поки працівник перебуває в трудових відносинах. Тому перевірити стаж, перевірити, чи звільнена людина, чи не звільнена. Ну, безумовно, це дуже велика відповідальність була на плечах осіб, які працювали в цих центрах. І я розумію, що цей закон, він полегшить роботу їм в цій частині і, безумовно, полегшить процедуру набуття статусу та отримання допомоги тим особам, які втратили роботу. Тому, так, да, дійсно, була серйозна проблема в частині доступу до реєстрів. Ми знаємо, що страховий стаж ми можемо перевірити в базі даних органів пенсійного фонду. Є так звані форми ОК-5, здається, так, і ОК-7, які можливо було адмініструвати через мережу інтернету. Але безумовно, що в зв'язку з обмеженням доступу до реєстрів, з відключенням багатьох реєстрів, проблема була досить серйозною і перешкоджала особам набути відповідного статусу. Якщо говорити про тих, хто має право цей статус безробітного отримати, людина, яка втратила роботу, має отримувати допомогу. Наші громадяни, жінки в основному, поїхали за кордон, чи то в Польщу, чи в іншу країну. Чи можуть вони мати право, чи мають вони право за новими правилами отримати статус і отримувати допомогу фінансову? Розумієте, справа в тому, що питання досить складне. І з огляду на те, що на сьогоднішній день потрібно підтверджувати такий статус і з'являтися відповідно в органи зайнятості, чи інформувати таких осіб в будь-який спосіб, що вони втратили роботу, за меж України такі особи позбавлені можливості робити це, тому що вони знаходяться не в Україні. От. А ось цей законопроект, він дає можливість інформувати органи зайнятості про те, що вони втратили роботу будь-якими засобами зв'язку, да, такий механізм закладений. Тому прямої заборони в законі, да, щодо отримання такої допомоги я не знайшов, хоча, можливо, десь вона і є за браком часу, але хочу виходити з того, що особи, які знаходяться за межами України, вони повертаються, так, на сьогоднішній день в Україну і вже близько, що нам каже статистика, да, близько половини, да, мабуть, українців вже повернулися на територію України. Тому вони будуть мати можливість безпосередньо отримати... Скористатися цим правом. Скористатися цим правом, так. Да. Проблема серйозна, і як і орган зайнятості, давайте так уявімо собі вже процедурний момент, зможе перевірити, чи цей дзвінок з України, да, що от я набув статус безробітного, чи він з Польщі, да, для прикладу. Тому є проблема, я думаю, її потрібно додатково врегулювати, і однозначно ми маємо захистити інтереси українців. Ми всі знаємо про рішення уряду, яке зобов'язало усіх державних службовців, так, які знаходилися за межами України, до 25 квітня повернутися на територію України, якщо вони хочуть залишити за собою місце роботи. Знаю, що велика кількість державних службовців, в тому числі жінок, повернулися до цієї дати для того, щоб не втратити роботу. Але, знову ж таки, що стосується державної служби, то зрозуміло, людина
знаходиться на державній службі, вона повинна працювати на державу, тому вона не має відсиджуватися за межами України. А що стосується інших осіб, які втратили роботу, вони також і за кордоном, в принципі, не позбавлені можливості таку роботу знайти. І наскільки мені відомо, дуже велика кількість країн Європейського Союзу в своїх чинних законодавствах передбачили таку допомогу в зв'язку з безробіттям і з набуттям статусу біженців. Для прикладу, відомий мені досвід Німеччини, де на кожну дитину виплачується там щось там в районі 300 євро. Для тих, хто став відповідно на облік і на ньому знаходиться. А ось що стосується Іспанії, для прикладу, також поділюсь досвідом, на превеликий жаль, для людей виплати не передбачені, а натомість для собак передбачено 250 євро безкоштовно в місяць на відвідування ветеринарної клініки. Так що і такі є курйозні законодавства Європейського Союзу, які, бачите, для тварин передбачають надання допомоги, а для людей не передбачають. Ви вже торкнулися того питання, що на тимчасово окупованих територіях люди, які мали статус безробітного до цього, отримували допомогу, вони продовжують цю допомогу отримувати. Їм достатньо подзвонити, написати, заявити, що я знаходжусь на тимчасово окупованій території, не маю можливості прибути для подання документів. Відповідний працівник органу зайнятості, який, ну, це по новому закону, як воно має бути, так. Має перевірити по реєстрах таку особу, там по стажу, по податках і продовжувати виплачувати. Але так як вони її отримували, розумієте, на що ще спрямований законодавчий акт? Є проблема. Ті люди, які були безробітними до 24 лютого, і вони ж повинні були щомісяця підтверджувати, з'являтися в органи зайнятості і підтверджувати, що вони продовжують залишатися безробітними. То от якраз з ними є проблема, тому що вони з окупованої території, по тому законодавству, що є на сьогодні день, позбавлені можливості звернутися в відповідний орган зайнятості і продовжити таку допомогу. Вже третій місяць. Тому я думаю, що цей закон, який запрацює, полегшить їм цю ситуацію. Так, ну, будемо сподіватися, хоч в цьому буде якесь полегшення, але дуже сподіваємось, що всі тимчасово окуповані території будуть звільнені, і всі ми будемо жити в одній, єдиній, незалежній Україні. Про відповідальність, чи передбачена вона в новому цьому законопроекті, відповідальність за зловживання? Ну, безумовно, що передбачена відповідальність за зловживання в цій сфері. Зокрема, стаття 38 спеціального закону говорить про те, що роботодавець несе відповідальність за порушення порядку використання коштів фонду, несвоєчасне подання або неподання відомостей, встановлених законом, подання недостовірних відомостей, за порушення порядку використання коштів, своєчасно несплачені фінансові санкції та адміністративні штрафи. Більше того, нам відомі приклади і так званої цивільно-правової відповідальності, коли особа, яка не мала права на таку допомогу, її отримувала, то відповідні органи, що у сфері зайнятості, звертаються з позовами до суду і стягують збитки, які завдані державі у разі, якщо така допомога незаконно була надана. Ну і наостанок про фінанси. Обговорення цього законопроекту, дехто висловлював такий скепсис, чи вистачить грошей на ці виплати, де їх взяти, чи маєте на це відповідь? Ну, дивіться, будь-який законопроект, який ухвалюється парламентом, він проходить через бюджетний комітет. І бюджетний комітет дає свій висновок, чи потребує, ну, потребує він додаткового фінансування з державного бюджету і чи може бути ухвалений в поточному році. Бюджетний комітет схвально оцінив цей законопроект. Я думаю, уряд віднайде кошти для цього.
Незважаючи на те, що велика кількість коштів йде на Збройні Сили, держава, я думаю, що зможе профінансувати ці допомоги і допомогти громадянам, які внаслідок збройної агресії втратили кошти. Да, в нас є проблема, в нас є і дефіцит бюджету, і буквально нещодавно ми ще 200 мільярдів гривень виділили на Збройні Сили, заклали їх в законі про державний бюджет. І саме тому ми надаємо повноваження Кабінету міністрів України регулювати це питання, а не фонду, да, який відповідно в цій сфері створений, щоб оперативно можна було ці кошти віднайти і виплатити. Коли можна очікувати підписання цього закону, не знаєте? Ну, це, мабуть, питання більше до президента. До президента. Ми, як народні депутати, ухвалили. Голова Верховної Ради, доручили голові Верховної Ради, до речі, невідкладно його підписати. І він буквально в наступний день з підписом спікера був відправлений в Офіс Президента. У Президента є 15 днів, ви знаєте, так, згідно Конституції, для того, щоб його або підписати, або ветувати. Дуже великий обсяг роботи здійснює наш Президент, наш Верховний Головнокомандувач. Ну, я думаю, що такий соціальний закон неодмінно буде підписаний і запрацює. Дякую вам, пане Володимире. Можливо, вже підписаний, але поки наразі в мене немає такої поки інформації. Ще немає офіційного підтвердження. Дякую, пане Володимире, за розмову. Цікава розмова. Ви багато нам розповіли про законопроект, і, напевно, згодом це вже буде закон, який полегшить тим українцям, які втратили роботу через військові дії, отримати статус безробітного і отримати фінансову підтримку, якісь кошти. Нагадаю, ми спілкувалися з народним депутатом України Володимиром Ватрасом про зміни у процедурі набуття статусу безробітного в умовах воєнного часу. Як працює обласний центр зайнятості, Хмельницький обласний центр зайнятості, про це детально поговоримо завтра у програмі «Сьогодні головне», а наразі час в етері сьогоднішньої програми завершується. Бажаю вам берегти себе. Віримо в перемогу. Слава Україні!